і партнер програми «Салон краси» «Лаванда Ледіс». Детальна інформація на сайті www.lavandaladies.com.ua. Солодкий партнер «Лімо». Like a star, you're shining so far. You can call me name. Мої теплі вітання усім нашим любим телеглядачам. З вами програма «Зіркова школа» та я, її ведуча Анастасія Карпчук. Наші юні ведучі, як завжди, підготували для вас нові та цікаві програми. Сьогодні ви побачите репортаж з майстер-класу відомої телеведучої «Свічкої левиці» Маргарити Січкар, яка поділиться секретом «Як жити зі смаком». Та програма «Ангелятко» розкриє вам секрети ваших імен. Ловіть мега-позитивну інформацію! А зараз увага усім дівчатам. Марта Була та Вероніка Мікаїлова познайомлять вас з цікавою зірковою особистістю, яка дасть вам декілька порад, які вам точно згодяться. Нещодавно Маргарита Січкар побувала у Львові. На її майстер-класі зібралися впливові матусі нашого міста. Чого вона їх вчила і як Маргарита стала успішною, дивіться у нашому сюжеті. Не пропустіть найцікавішого. Усім привіт! З новою цікавою подією у Львові вас вітаємо ми, Вероніка Мікаїлова та Марта Була. Сьогодні у нашому спецрепортажі майстер-клас від Маргарити Січкар. Це неймовірна жінка, яка встигає практично все, бо вона мама, бізнесвумен, світська левиця, успішний ресторатор, автор книг. Киянка Маргарита Січкар – володарка міжнародної премії «Жінка третього тисячоліття». Справді, вона досягла небачених висот. І секретами успіху сьогодні ділиться зі всіма матусями міста Лева. Тож, якщо ви хочете навчитись жити радіючи, працювати з захопленням і досягти у всьому успіху, Маргарита Січкар запрошує на майстер-клас «Життя зі смаком». На практичному семінарі «Світська левиця» вчить, як в житті встигнути все і бути щасливою, розкриває таємниці успішної леді. Говорять про те, що в бізнесі зберегти жіночність нелегко, тому що це війна на чоловічій території за чоловічими правилами. У той же час є жінки, які це повністю заперечують і демонструють все на власному життєвому досвіді. Маргарита Січкар впевнена, що існує особливий жіночий стиль ведення бізнесу. Розкажіть, якою ви були у дитинстві? Ой, в дитинстві я була сорванцом. Мої друзі були мальчишки, я бігала по вулиці, я була така предводитель банди, організатором всевозможних мероприятий. В принципі, по сьогоднішній день я такою являюсь. Очень важно сохранить те качества в детстве и во взрослой жизни. Тогда вы становитесь естественным, органичным человеком. А яка у вас была мрія у дитинстві? Я захотела иметь мини-зоопарк. Моя страсть к животным, вот эта тяга, страсть к животным, она перешла во взрослую жизнь. И вот теперь я в захвате от лошадей, поэтому строю детский реабилитационный центр іпотерапії. Пані Маргарита написала цікаві книги, наприклад, «Щоденник ресторатора», «Щоденник успішної жінки», «Життя без паніки» або «25 способів жити з користю для себе». Навіть назви інтригують. Пані Маргарита є автором та тренером освітнього проекту «Школа щасливого життя», проводить майстер-класи та консультації. А ще ця жінка – почесна професорка Інституту готельно-ресторанного бізнесу, автор мотивуючих книг. Скільки всього одній персоні? А у вас є кумир чи наставник?
Вы знаете, нет у меня наставника. Я, наверное, самый серьезный наставник сама себе. У меня есть внутренний наставник, который сидит внутри меня, такой внутренний критик, я его называю. И он мне помогает не останавливаться на достигнутом и постоянно работать и работать над собой и стараться делать проекты. А какой ваш житевый девиз? Нет предела совершенству. Надо все время работать над собой. Успішна жінка активно працює на телебаченні, була ведучою багатьох програм, наприклад, кулінарної телепередачі «Кухня на шпильках» на жіночому телеканалі «Максі ТВ». І в цей час вона встигає відкривати власні ресторани, займатися благодійними акціонами і проектами. У 2011 році зібрала кошти на будівництво першого в світі дитячого екоцентру іпотерапії «Камелія». А ще Маргарита Січкар вже 5 років була членом клубу ділових жінок «Модус Вівенді». Рада вас приветствовать в своей авторской программе «Кухня на шпильках» с Маргаритой Сичкарь. Для начала откроем Sims. Откройся. Господи, как ты это делаешь? Дорогие телезрители, внимательно смотрите мои программы, записывайте рецепты, бегите в магазин, покупайте продукты и удивляйте своих любимых и родных. Пані Галино, ми з вами ще познайомились взимку, коли ви організували майстер-клас Дмитра Карпачова. Скажіть, будь ласка, чи взагалі важко організовувати такі заходи і як відомі люди реагують на такі запрошення? Дуже радісно, тому що всі люблять Львів. Як чують, що їх запрошують приїхати до Львова, відразу о, класно. А цього разу взагалі співпала подія з джазовим фестивалем, тому мені навіть не прийшлося прикладати зусиль, запрошувати Маргариту, вона сказала однозначно так. Ми знаємо, що ви матір 4 дітей. Як ви встигаєте і виховувати дітей, і організовувати такі речі? Ну, взагалі, це така ілюзія і такі завищені вимоги, що мама має все встигати. Буває, щось і не встигає, буває, щось діти допомагають. Основне – займатися улюбленою справою, і тоді все вдасться встигнути. Що ж, на сьогодні це все. Ми дякуємо Маргариті Січкар за розгорнуті уроки успіху, бо сьогодні вони потрібні всім. Пам'ятайте, що кожна з нас неперевершена і особлива. А щоб досягти успіху і гармонії, потрібно зробити всього лиш один малесенький крок. І ви наступите на стежину щастя. Тож радійте, розвивайтеся, працюйте над собою. А нам вже пора прощатися. З вами були ми. Вероніка Мікаїлова та Марта Була. До наступної зустрічі. Па-па! А тепер для усіх любителів великих і сильних тварин гарний сюрприз. Наш ведучий Ростик Головач розповість вам та познайомить вас з мужньою і дуже давньою породою собак – Кане Корсо. Тому якщо ви мрієте про домашнього улюбленця, який би охороняв ваш дім, це саме той улюбленець, який вам потрібен. Так що там розповідати? Краще самі дивіться. Увага на екран. Привіт усім! З вами рубрика «Пухнасті історії» і я її ведуча Ростислав Головач. Сьогодні познайомимо всіх з надзвичайною породою собак. Мабуть, кожен хотів би мати якусь тваринку, а про сміливих, пухнастих охоронців мріє кожен. Що ж, такій темі присвячена ця програма, бо говорити ми будемо про собак породи Кане Корсо. Порода Кане Корсо перейшла до нас з глибин століть. Це собака, з якою почуваєш себе як за кам'яною стіною. Спритні і швидкі, відважні і великі. Представники цієї породи витривалі, сильні і володіють добре розвиненим інтелектом. Завдяки своїй відмінній інтуїції завжди розрізняють реальну загрозу і звичайну гру. Перші згадки про цю породу з'явилися за часів процвітання Римської імперії, коли собаки були невід'ємними учасниками гладіаторських боїв –
Уявляєте? Це дуже давня і цінна порода. Також їх використовували як хороших охоронців. У минулому тисячолітті канекорсо були у кожній знатній італійській сім'ї. Ще один цікавий випадок. Легендарна порода канекорсо була на межі зникнення, але завдяки справжнім шанувальникам цих собак канекорсо вдалося вберегти. Вчені чудом віднайшли декілька чистокровних собачок і почали активно відроджувати породу сильних, відважних тварин. Тоді й була створена Асоціація любителів канекорсо. У давнину канекорсо завдяки своїй стійкості і безстрашності в сутичках з дикими звірами були об'єктом уваги художників і скульпторів. В Італії до сьогодні є такий вислів – хоробрий, як корсо. Це собака досить велика, міцна, потужна, з яскраво вираженою рельєфною мускулатурою, з міцним кістяком та сильними стрункими лапами. Канекорсо завжди були супутниками людини і виконували різну роботу. Пасли овець, стежили за кіньми, були захисниками, мисливцями. Вони навіть допомагали на війні. Ця собака грізна для зловмисників, а для своїх вона завжди ласкава і слухняна. Ніколи, ні за яких обставин, канекорсо не проявляє агресії до членів сім'ї. Господар для неї завжди цар і бог. А якщо в сім'ї є маленькі діти, можна не хвилюватися. Канекорсо – прекрасна нянька і компаньйон в іграх. З дітками ця собака акуратна і уважна, ніколи не опустить і не штовхне малюка. І навіть терпить всі забаганки. А ви ж знаєте, як над тваринами знущаються малюки? Тягують за шерсть і вуха, а іноді навіть залазять на тварину, щоб покататися верхи. Але собачка цьому тільки радіє, бо любить увагу, турботу і піклування господарів. Це благородна і доброзичлива тварина, яка прекрасно уживається з будь-яким сусідом і навіть з кішками або папугами. Тож вислів сваритися як кіт з собакою не про цю породу, але в собачих компаніях канекорсо – визначний лідер. Та ще б ні. Мускули, гордість, впевненість – це все про цю тварину. А ще я забув розповісти про розміри канекорсо. Тож слухайте, вага цих тварин – 60-50 кілограм, а висота – 58-68 сантиметрів. Не маленький цуцик, правда? Але ж таким і має бути справжній охоронець людини. Міцним, дуже і трішечки грізним до ворогів. Порода канекорсо має різне забарвлення шерсті, хоча всі звикли бачити цю тварину здебільшого чорною. Так от ні, вони ще бувають світло-сірими, світло-рудими, темно-рудими і навіть тигровими. Тобто на рудому чи сірому фоні є смужки різних кольорів. Ось так. Я ще дізнався, що канекорсо не просто охоронці чи мисливці. У давнину ці собаки навіть билися з левами. Тепер ви уявляєте, наскільки міцні ці тварини. Канекорсо не люблять самотності, тож на замітку всім господарях цих тварин. Любіть, піклуйтеся і приділяйте їм максимум уваги, а собаки завжди вірно служитимуть вам. Ось так. Привіт усім, з вами Рубер. Та наша програма підійшла до кінця і час прощатися. З вами була програма «Пухнасті історії» і я, її ведуча Ростислав Головач. До наступної зустрічі! Крильця, хмаринки, імена дітей. Ну що, здогадалися, про яку я програму буду говорити? Так, це програма «Ангелятко». І сьогодні наша ведуча розкаже вам про імена Кароліна і Константин. Якщо вас або ваших друзів так звати, то ця програма спеціально для вас. Присовуйтеся ближче до екранів телевізорів та запам'ятовуйте. Привіт усім глядачам програми «Ангелятко». З вами я, Діана Горбяк. Сьогодні ми дізнаємося таємниці імен Кароліна та Константин. А у вас є друзі з цими іменами? Хочете про них дізнатися? Тоді слухайте. Кароліна – це давньогрецьке ім'я, а означає воно «королева», «королівська».
дівчатка з таким милозвучним ім'ям дуже компанійські, але в них не так багато товаришів. Поряд з Кароліною тільки вірні та щирі друзі. Тільки з дуже близькими людьми Кароліна весела, бадьора та відкрита. А ще дівчатка з цим ім'ям – мрійниці. Оченятка Кароліни наповнені романтикою та бурхливими мріями. Це дуже гарне та жіночне ім'я. Та Кароліни дуже нерішучі, тому їм завжди буде потрібна ваша допомога, підтримка та увага. До речі, іменини Кароліни святкують у червні. Усі Кароліни мають аристократичні манери, люблять гарно одягатися, часто змінюють зачіски. І це все для того, щоб почуватися справжньою королевою. А ще вони дуже добрі, акуратні і дисципліновані. І надзвичайно талановиті. Кароліна може бути успішною художницею, хореографом, актрисою чи дизайнером одягу. Я дізналася, що багато відомих жінок називаються Каролінами. Наприклад, справжнє ім'я Ані Лорак – Кароліна. Не знали? А ще так звали французьку письменницю Кароліну Ремі, відому італійську балерину Кароліну Розаці, чеську супермодель Кароліну Куркову. Це ще раз підтверджує те, що я вам казала. Всі Кароліни дуже талановиті. А попереду ще одна цікава розповідь про Константинів. Тому слухайте. Ім'я Константин прийшло до нас з Візантії, а означає «стійкий, постійний». Характер цих хлопчиків трохи загадковий, але і запальний. Інколи Константини люблять сперечатися. Але вони дуже терплячі і люб'язні. Хлопчики з цим ім'ям цінують щирість та відвертість. Вони чекають від близьких тепла та турботи. Константини дуже добрі, але вони ніколи не забувають образ. Тож не ображайте їх, бо вони не дружать з нечемними людьми. Скажу вам по секрету, виховувати цих хлопчиків з таким ім'ям трохи важко. Бо в Константині такий непередбачуваний характер. Вони то тихенькі, то боязлі, а за мить справжні бунтарі. Але всі костики дуже самостійні і мають свої захоплення. Всі костики чуйні, вірні і чесні. Тому запам'ятайте, що їхній настрій перемінний, як погода у квітні. Тому будьте ніжними і турботливими, бо ці хлопці дуже це люблять. Константин відповідальний і сумлінний. Якщо вже взявся за якусь справу, то вкладає в неї всю душу. Він цікавиться філософією, релігією, а ще може стати прекрасним священником або державним діячем. А ще хлопчики з цим ім'ям відчувають всю красу музики, живопису, літератури. У Константина тонке відчуття до всього прекрасного. У майбутньому Константини розвивають уяву і наполегливість, а ще вони можуть стати чудовими дизайнерами, програмістами, архітекторами, ювелірами і навіть фотографами. Багато королів, відомих історичних осіб називалися саме Константинами. Ось, наприклад, римський імператор Константин Великий, королі Греції Константин І і Константин ІІ. Є багато Константинів і в сучасному живописі, у музиці. Наприклад, композитор Константин Меладзе, актор Константин Соловйов і багато-багато інших. Ще ж, ми знаємо, що наше ім'я впливає і на характер, і на долю. А в наступних програмах «Ангелятка» ми вам розкажемо багато історій та таємниць. Та настав час прощатися. З вами була я, Діана Гордяк, та програма «Ангелятка». До зустрічі! Ось так швидко, друзі, летить з вами час.
Вмикайте нашу програму кожної неділі, середи і суботи та будьте у курсі найцікавіших подій. В наступній програмі ви побачите прем'єру нашого нового фільму, який точно вас не залишить байдужими. З вами була програма «Зіркова школа» і я, її ведуча Анастасія Карпчук. Бувайте! Солодкий партнер «Лімо». Партнер програми «Салон краси» «Лаванда Ледіс». Детальна інформація на сайті www.lavandaledis.com.ua.